Я и спав. Який є світ зоря, яка нам вся. І повісти в оцій безодні за живо знання. А в глибеку хайзаро дому, що хаосом був критий, один від сили спеки народився. Хто це знав? Хто про це повіда? Звідки цей всесвіт утворив і вив? Коли не було нащада світа, дай Боже, дасте Боже, тоді не було ні землі, ні неба, дасте Боже, дасте Боже, а тільки було синє море, дасте Боже, дасте Боже. Синій морі зелений явір, дасте Боже, дасте Боже. На тому яворі три голубеньки раденьку радять, вони радять, як нам цілий світ. Ми спустимося на дно морські, а звідти дістанемо дрібний пісочок, як пісочок ми посунемо. Останеться чорний світ. А як дістанемо золотий камінь, як золотий камінь постійно, ясне сонечко, ясне сонечко, срібні звісодоньки, дай Боже, дасте Боже. Цей зародок несе ярмо цього світу творіння. І приймає закон, і відганяє. А ми мали Бога Сварога, і Він є Бог двох сутностей. Бог є єдиний і множество. І хай ніхто не плутає, що має нас Богів ноги. Сварог, який створив світло, є Бог світла, Нави, Крави і Нави. Нава – вищий світ, основа всього. Я – наш світ, видовий от, а Крава – це прямий світ. Крава є таємно уложена, значить Богу. А по ній, як пряжа тече, ява наша, і це створило світ. А Нава є потім. Троящу Богом суть узріли в собі, бо це є дар Богів, який до добра веде і від зла позбавляється. З того кіл, білобог і чорнобог б'ють, а ті небо тримають, щоб з вогню вийшов сніг і обняв землю нашу кровливо. В її колеса вийшов хлопець і розтрощив того змія. І стало два змії ще раз розтрощив. Трощив, і стало чотири змій. О, опівночі летить. Вона тут голови змій. Ой, дитя ж змія гуде. Вийшли вони на золоту гору, щепилися семиліком. Як не семиліток змія. Тільки земля трішки гнулася, я кинув. Змій семилітка. А тут загруз. По самі кісточки прокидається. Думаю, брати побачать. З банку вода прибуває, прийдуть на допомогу. Брати сплять. Змій. Ще раз семилітка. А тут загруз.
Ох, по самі коліна. Та ти вже по голові кров тече. Зняв самеліту з ноги і пустив через лісу гору. О, той покотився, стіну в хаті розвалив. Прокинулися, брати, до збанка. Голові кров тече, вони до собак. Голові собак до коней, і цих немає, біжать. Самель зайчо, біжать. Біжать братові на допомогу. Порубав семеліток змія. Поскладав усі 12 голів і йде братам. Слава богам нашим. Маємо істинну віру, яка не потребує людської жертви. Слава Богові Перунові, огнекудру, який стріли на ворогів пускає. А право Індру проведе по стезі. Богові Перунові, громоверцю, при оверіння скажемо не переставати живих явищ школа крутити. Це він нас веде стезею правою добра. Палаючи, він звивався, розвивався до неба і розвивався, що стоїть, що рухається, і навіть темний. Він один із всіх богів, який може охопити все своє ім'я. Вибачте, Бога Небо, куди це прилетиш? Чу я трави палити, землю сушити. Ні, та не лети трави сушити. Ти полети по мою долю. А де ж ти? Вона мене не заділа, не запила, не знищила, не загубила. Ой, на горі, на горі. Ха-ха, там горіли вогні, то не вогні, а горять, уха-ха, то дівоньки горять, ух. Прилетіла, сіла на дереві, птиця заспівала, всяке перуїло, різними кольорами грав. І стало ночі, і співала пісню до борини, і розуми з ворогами. Згадайте про те, як оці наші в небі сині дивляться на нас. Так гарно посміхання здається, і самотніми, з отцями нашими. І бачили, як скакав вершник на коні білому, а той меча здвигнув, розрубав хмари, громи, і тече вода до нас. А ту воду пиймо, бо то є стікання життя на землі. Ой, летіло помило через наше село. Дощем буде, дожди. Буде водиця, ледівиця, тепер буває зміри довги, богів і берегів, а й до мене прилив. До мешка не вийшла, і мене обли, і мене обчи. Водо, водо, холодна я. Обли мене, обчись мене, а з кого не свеча, то сонце тече. А це вода, вона і та ж вода, тече з плином часу. Земля оживляє дощі, небо оживляє вогні. І молилися ми біля криниці джерел, де вода тече і вольває. Славимо Бога Творога, який роду людському є начало.
Богу, краниця вища, що витікає влітку з свого джерела, а взимку ніколи не замерзає, а з цього джерела п'ючи, живе, доки не прилинемо до луг його ранці. Корова замунь іде до неба синього і починає траву пасти, молоко давати, і тече це молоко до хляби, а світить вночі зірками над нами, і бачу молочний шлях. Оце Путин правий, а іншого не подумає. По молодці небесному іде Бог велес, іде до своїх палат, а вранці все дає нам доворіт. А ми будемо велеса славити від рук до віку, бо ми слав'яни, які славу співають, так ось слав'яни. Бог велес вчив отців наших землю раяти, зерно сіяти, жати віно вінче на полях страдних, ставити снопадові, славити його, як батько, то йому славу співати, як освяти. Весна красна, що же ти нам принесла? Принесла я три користі радості. Перша я користь радаючи, перша я користь радаючи, а друга я користь пастуха, а друга я користь пастушок, а третя я користь горцевичок. Ой, коровки, благунки, спали по шару, пішли пасти непашену травицю, не дику росицю. Ой, опинайтесь, ми тепер їхеконько била, щоб та воно чернила. А ми стадо викупим, ой, діда ладо, викупим, викупим, ми вашо викупим. Ми візьмем тільки вашу дівчинку. Сім імен по три має корова, а хто відгадає? Нехай промовляє сино. 12 місяців, 5 дітів і одне сонце. Богові світолиду славу співаємо. Та не передумав, можемо взяти житі, і наші брави збережемо. Ми співаємо, танцюємо, Індра є сна, іде перед нами, як шла перед отцями нашими, бо ви є діти сонця і майбутні часи, коли це була. Ми піднялися і все моряли, споглядаючи світло високе. О, сонце, рушаємо неодинокі. Вставайте, дужиця прийшов, пітьма відступила, наближається світло, ми звільнили шлях для просування. Перун і світовик, хоч і обоє удержані в небі, а поза ними хор, звели, сварог дещо, а за ними вишень, вітер, ватогож, полен, до криші, а тих удержує свія, теж зброй. А ще є ладо, купало, сінич, вінич, студич, ледич, студич. А поза ними пташик, звіринець, злодень. А зелень, а дрожень. І чому дворний дивний,
то є рай славня. Рай ріка тече, яка виділяє небо. А чи слабок він рахує дні наші? Чи то буде на дню небесному спочинувся? Та й ніч, мов два сліди, загублені всередині всесвіту. Один з них відкритий, другий скритий. Направлені вони в різні сторони, але направлені до однієї. І оці наші перебудуть який час в небі, а потім у цьому цілому. І повернуться. Ні сьогодні, ні завтра. Хто збагне те, що небеса? Зрозумівши бажання інших, власне бажання зніха. Хлопці, спустився під землю, дивиться дід і баба, але обоє не знають. Як була у нас корова, каже, прийшли злі русалки, повитікали на воду. Знайшов хлопець русалок, набрав живучої води, покропив очі дідові бабі, не стало нічого. А нагору допоміг хлопцеві вибратися Олег. Тільки вони підривчать трішки, як кине хлопець Орлові кусок м'яса. Ще підлетять, ще кине. На самому верху забракло кусок м'яса. Тоді хлопець відрізав кусок своєї лупки і кинув його. Вибралися на нього. Запити Орел, що це за такий смачний кусок м'яса був у самому? А коли дізнався, виплюнув жертву і подякував хлопцю. На дереві ті, де коштують меди орли, селяться і множить усі. На його вершині є ягода солодка, але її не скуштує той, хто не знає. То повінчаємо небо і землю. Справимо для нього весілля. Буде це весілля для неба і для землі. А ми будемо діти. Небо і земля благословенні, благодатні, що несуть поета повітряного простору між двома чашами світу творіння, щасливо народження. Оцих двоє оспівано, небо і земля, нехай дадуть нам велику силу, високу владу, щоб ми возвеличувались над народом. Небо, батько, мій родич та мій муж, рідна моя ненька, хто земля це. Від отця Ора походить, і той народжується час від часу серед нас, і пов'язано все боє до самої смерті. І сказав Ору сварок, як творіння свої створив вас офер свої, то будьте як світлоця, і поводьтеся, як належить синам Отця, і наш його буде отець вам, його мене сміє, і він вам скаже, що робити. І наказав отець Орію розділитися синам на три роди, і йти на південь, і на захист. Вийшли з краю Інського, і пішли сюди. Старград покинули, пішли до Ільмень озера, і там заснували город інший. Могли, і там залишились. І тут сварога молили, для роду рожених джерело їм припросили, а в дуба міру хліба наче. Як про отці наші, знаючи про все,
принесли в жертву коня білого і вийшли з краю семиріччя, що в горі кишить і заводить. Почали повіти. Отак покинули той край і пішли в горіччя. Розбили тих, з допомогою. Пішли до землі сирійської, йшли горами, була зима, були сніги, спустилися в степ і путнули з отарами і хворістю. Оце є перша права, заповідана отцям, нашим праотцям, яка допомагала у привилі і сили давала. З великими боями прийшли до гори Карпатської, і тут заснували на чолі з п'ятьма князями, городи Ковруща, торги великі, головою родини. І Харун благословив, і жили в мирі 500 років. Потіснені були вовками, які були на заході, і пішли до сонця, до Дніпра ріки, і зразу. Кий заснував город, який населив і робив тих. Це Ор іде перед нами, і Київ веде русів своїх, і Щек веде племя своєї гори, хорватів своїх, і саме Бог радіє з того, які то ми внуки наш Божий, і породив нас наш Бог від корови замов, і були ми кравенці, кіпи, анти, рус. Боруси, сурожці, і так остали діди русове. Держи наш час у серце за Русь, якою ми є і перебудемо. Не раз ви мали мечі свої відганяли вітерини своїх ворогів. От синився орудами сильно, сміло, вони і Сирію воювали, і Гипет, і Перси. Держи наш час до серця на Русь, і будемо великою державою, з князями своїми, нащадками своїми. Оті далекі часи багато родів зібрали оці наші, а ті правились і князі, і малих князів, яких обирали по колу від коляди і до коляди. І кожен рід мав шаклуна, які радості твори, а найбільший серед них – це наш Бог, по ньому твори. О, я скажу, як Васур одержав таїну, коли справив гамування. Квасур був сміливий, з богами знався, прийшов владик, залий меди водою, вони почали посторінити, перетворитися на сурину, а ми отут і будемо жити. Во славу Богу! Ух, син, за 50 сил добавиться. Можна пальчика замочити. Замочиш, по 10 сил добавиться. А ми отут, суропет, ну, будемо мати на кожен день. Але сьогодні за восени, як жнива проведе, возрадуємося тому. Боги руські не беруть жертв, ані людської, тільки хліб, квіти, меди, сурупи, ну, на травах настояно. І зерно, як посіємо життя, як поставив копи-копи, як удари гопи-гопи. Земля жгуна, де громада сіле. Ну дай Бог, ти пішла, ти молодити, і ще й довгий вік прожив. Сварог отець наш, а ми, суд самі, мусили коритися йому,
корилися оці наші. А ті роди снували від Кия і до князя Кіса. Погоцькою за корупкою. Руськолань покинувши, одійшли до Кия і там зупинилися. І тут, дочекавшись нападу варяжського, себе боронили. І було це через 1300 літ по Києву отцю, 300 літ по Карпатському боку, а через 1000 літ Києграда одна частина йде до Голуні і там залишається, а друга до Києва. І одна зветься Русь-Колань, а друга Києва. Шепелем шанує по худобі, ходячи 10 літів на землі. Голунь! Був славний, мав 300 градів. Ні, Київрад мав менше, 10 градів, постели, а сіл зовсім небагато. А там на півдні степах роди Жихонія. Вимінюють грекам на золоті ланцюжки, на миста, кола, що на шиї носили. Вимінювали за пиво венесське, розводили овець і приміняли греки. І ті роди на півдні степах створили град сильний, Уренг, який не створився грека. А греки розтрошили, і русні побити хотіли, то і демона ним. Розтрошимо поселення їхні, бо елени є вороги. І Руськоланям, і богам нашим. Вони не почекають. Їхні боги стануть, суть подобою до мужів. А наші боги суть опису. Напав на нас Германаріх. Хотів взяти жону з роду нашого, але тут були. І піднялися усі наші, пішли на нього. А він розбив. І Руса Божа, і 70 інших крижанців, і велика смута була. А встав тоді молодший Вендеслав, підняв русів, пішов на ворога, розбив Германаріха, і не було жалю. Коли вони воювали, то одягали на голови роги, від волів і кур'їх і шкури на черлесах, і так хотіли руським налякати. А руські знімали сорочки, оголивши черлеса, йшли на ворога і перемагали. Рушаємо, браття! Племя за племям! Вибося на землі нашій, бо вона належить нам. Іде пролита кров наша, то і є земля наша. І простяглася вона до моря. До Дніпра, до гір, до степу, усе земля наша. Рушаємо, племя за племя, рід за родом, билося на землі нашій, вона належить нам, у слоях. Ми славу співаємо, вінки вгору кидаємо, танцями, ігрищами, славу Богу. Візьмемо землю і натовчимо дома. І поставимо. І коли по смерті потрапимо до Морморіїв, вона скаже, не можу робити того, яко натовчений землю. І не можу відділити його від землі. І тоді боги навіть скажуть. Це є руси. Бо взяв землю свою і несе вона. У ті далекі часи князями вибирали багатьох отців, а потім навіче переставали простими мішами. Отак розпитала земля наша, і вибрані князі дбали про хліб, про хляби, і отримали пожиток від людей. А ми не маємо і князів полює Богу, владу передають від отця до сина, я ж одразу.
А вскоре і Рюрик по Дніпру ходив. Зазивали людей наших добрань, а тому що ми не мали миру між собою. А вскоре посадив людей на лоді і поплив по Дніпру. Ну так і йшов пограбувати греків, міста їхніх і принести жертву богам в землі. Але це було неправда, а вскоре був не русич, а варяг. То й в моті руську іншого покарати. Злі діяння побудові на нас. І Рюри. То йде в степи. І б'є купців їм, які не довіряють. А ми на старе кладовище ходили. І послухали, як дихають прошторове під травою зеленою. І тут ми збагнули, яким нам бути і за що бути. Але русичі між собою почали сварити, за хто як кращий, хто входить, і до Тімарічинських, хто від нього йде, хто чорний. Та велика свара привела до розторгнення, так що греки відбили від своєї землі, тому що не мали сили, щиплені до кругу гри. Кожен дивився на товариша свого, і хто не мав сили боротися з ворогом. Хай знають помочь нас. Предречено від давніх часів, від родителів сколай наш, з голуном, трьома стами городів і сіл, вогниш дубових дивиця і корунь, і земля ваша, мати птиця співає про часи, і чекаємо на дні. Коли стануть крутитися кола сварожі до нас, і часи настануть для нас. Ясне сонечко, срібні звіздоньки, дашь Боже, дашь Боже. Oh, my God.